Суворі часи вимагають суворих машин? Чи просто мода на брутальність докотилася навіть до таких консервативних хлопців, як Subaru? Як би там не було, 17 квітня 2025 року на автосалоні у Нью-Йорку показали нове, 7-ме покоління легендарного Outback. Майже 30 років тому Subaru першою запропонувала світові формат позашляхового універсала. Оригінальний Outback із розширеними арками та збільшеним кліренсом різко виділявся на тлі міських побратимів. Він став основою таких моделей, як Audi Allroad та Volvo XC70. Тепер новий розділ. 7-ме покоління стало більше, агресивніше і, чесно кажучи, ближче до кросоверу, ніж будь-коли. Забудьте про елегантність минулих років, тепер Outback показує зуби. Разом з ним дебютувала і версія Wilderness, ще зліша, ще вища, ще далі від асфальту. Subaru явно натякає. Універсал – це вже не про нас. Настав час кросоверів. Що ж, розберемося, яким вийшов цей новий Outback на максималках. Перше, що чіпляє погляд – дизайн. Outback більше не нагадує універсал, яким його звикли бачити. Тепер це повноцінний кросовер. Хоча, якщо чесно, кожен кросовер у чомусь універсал, просто з іншим настроєм. Кузов став кутастим, лінії чіткішими, а пластикового оздоблення тепер стільки, що їм можна було б укомплектувати пару моделей поменше. Subaru називає це сміливим новим стилем і, схоже, не лукавить. Передня частина виглядає монументально. Великі прямокутні решітки, обрамлені світлодіодними фарами і масивний бампер з великими нішами для протитуманок або фар дальнього або ближнього світла, як уточнює виробник. Все строго за симетрією, як за лінійкою. Дах тепер вищий на 50 мм, це не тільки додає силуету квадратності, але і збільшує запас простору над головами в салоні. Навіть арки тепер здаються більше завдяки широкому пластику в стилі Forester, що навіть нові 19-дюймові колеса, які вперше доступні із заводу, здаються в них скромними. Стандартні рейлінги на даху забезпечують надійну підтримку з допустимим статичним навантаженням у 363 кг та динамічним 100 кг. Для версії Wilderness характерні ексклюзивні елементи – передній і задній бампери, чорна решітки радіатора з написом Subaru, додаткове облицювання кузова, металевий захист знизу і мідні акценти. Також на цій моделі встановлені 6-кутні світлодіодні протитуманні фари та 17-дюймові диски з всюдихідними шинами, що підкреслює її позашляхові здібності. Якщо ви очікували від Outback вишуканості, забудьте. Тепер тут все про брутальність та впевнену солідність. Чи сподобається це старим шанувальникам моделі – питання, але у тренди кросоверів Subaru потрапила точно. Модель 2026 отримала кілька змін у розмірах. Довжина збільшилася на 50 мм до 4884, а ширина зросла на 38 мм до 1925. Без рейлінгів на даху вона на 50 мм вища за попередню версію та 1730 мм з ними. Колісна база залишилася колишньою – 2746 мм. Дорожній просвіт – 221 мм, а версія Wilderness має 240 мм. Також покращено геометричну прохідність за рахунок інших бамперів. Кут в'їзду тепер 20 градусів, кут рампи – 21,2 градуси, кут з'їзду – 22,5 градуси. Також як опція доступний фаркоп, який дозволяє буксирувати причепи до 1600 кг. А ось під капотом жодних кардинальних змін немає. Виробник у базі пропонує 2,5-літровий опозитний двигун потужністю 180 кінських сил і крутний момент 240 Нм, який передається на всі 4 колеса. Помітних змін у динаміці немає, проте ми отримуємо звичний варіатор Lineartronic з 8-ступеневим імітованим ручним перемиканням. Для тих, хто хоче більше потужності, запропонують 2- і 4-літровий турбований двигун на 260 сил та 375 Нм, що на 10 коней більше, ніж раніше, і знову ж таки варіатор з ручним режимом.
Новий Outback ще більше покращив свої позашляхові та ходові якості. Всі версії отримали оновлену систему вибору режимів X-Mode із зручним перемикачем на кермі, а також допрацьовану систему повного приводу. Тепер міжосьовий диференціал блокується швидше, а додаткові дані про повороти кермового колеса допомагають автомобілю бути стабільнішим на звивистих дорогах. Також варто відзначити оновлення кермового управління. Тепер в Outback використовується система від спортивного Subaru WRX, що обіцяє відмінну керованість та комфорт на будь-яких дорогах. У версії Wilderness для Subaru Outback встановлена посилена підвізка з адаптивними амортизаторами та збільшеними ходами. Особливість цієї підвізки – принцип Skyhook, який допомагає робити поведінку машини максимально стабільною, ніби вона підвішена на величезному гаку. Це мінімізує нахили кузова та покращує згладжування нерівностей на дорозі. Підвізка та шини ефективно реагують на складний рельєф, при цьому кузов та траєкторія залишаються стабільними, що дає впевненість та комфорт при русі бездоріжжям. Інтер'єр Subaru, як завжди, дотримується своєї філософії – не чіпай те, що і так працює. За останні 5 років у цьому плані нічого глобально не змінилося. Але, звісно, є кілька нюансів. Наприклад, великий вертикальний екран замінили на 12-дюймовий з горизонтальною орієнтацією і підняли трохи вище на консолі. Медіасистема теж оновилася. Вона стала швидшою і чуйнішою. Водій тепер отримує нову 12,3-дюймову цифрову панель, яка зливається із мультимедійним екраном у єдиний блок. Ця тенденція модна, але сама реалізація бажає кращого. Що стосується інтерфейсу панелі та мультимедіа, тут теж є над чим працювати. Однак, зі збільшенням комплектації, розмір і кількість екранів залишаються незмінними. Змінюється лише дизайн центральної консолі, яка частково виготовлена з перероблених матеріалів. Новий Outback став ще зручніше і практичніше. У ньому тепер стандартно встановлюються сидіння з оббивкою з водовідштовхувального матеріалу StarTex, а для більш дорогих комплектацій пропонується шкіра Nappa з двоколірним дизайном у топових версіях. Але головне – це оновлена центральна консоль, де тепер розташований повноцінний кнопковий пульт клімат-контролю з рукоятками, що обертаються, і маленьким екраном із зеленою індикацією. Крім того, поруч із селектором перемикання передач розміщені кнопки старт-стопу, гальмо-стоянки, паркувальних камер і контролю тяги. Додаткові покращення включають більш універсальні підстаканники, бездротову зарядку, порти USB-A та C, а також затискач для кабелів. На дверях з'явилися збільшені кишені для великих пляшок, а в салоні – безліч відсіків для всяких дрібниць. Японці обіцяють покращення у зручності та комфорті, більше простору над головою як спереду, так і ззаду. Також варто відзначити нові сидіння, які мають зменшити втому, особливо через висувну подушку для стегон водія. А ще обіцяють менше шуму від шин та вітру. Загалом поліпшень більше, ніж достатньо, щоб поїздки стали ще приємнішими. У версії Wilderness інтер'єр Outback став ще більш стильним завдяки бронзовим декоративним вставкам і використанню веганських матеріалів, включаючи покриття StarTex, яке миється. За додаткову плату пропонуються сидіння з вентиляцією, обробка шкірою Nappa та логотипи Wilderness, вишиті на підголівниках. Не забули і про багажне відділення. Оновлений Outback отримав більш широкий і високий проріз, а об'єм багажника збільшився на 60 літрів і тепер складає 980 літрів при повному завантаженні. Також є безліч гачків, включаючи підйомні двері для підвішування ліхтарів або обладнання вагою трохи менше 3 кг. Subaru завжди відрізнялася високими стандартами безпеки. У новому поколінні фірмового комплексу iSight-інженери пішли далі. Оновили стереокамеру, розширили кут огляду та додали монокамеру. Все це потрібно, щоб швидше та точніше помічати пішоходів та велосипедистів. Американські версії тепер вміють їхати напівавтономно по шосе на швидкості до 137 км на годину. Руки можна прибрати з керма, але погляд з дороги не спускай, за цим стежать камери.
Автомобіль сам допомагає змінити смугу і навіть може акуратно зупинитися на узбіччі, якщо зрозуміє, що водій заснув. Subaru вже офіційно заявила, новий Outback вийде у продаж на початку 2026 року. Ціни поки що тримають у секреті, але, швидше за все, варіюватимуться так само – від 32 до 46 тисяч доларів, залежно від комплектації. А поки що, між прем'єрою та стартом виробництва утворився пристойний розрив. Цього часу цілком достатньо, щоб фанати встигли вдосталь посперечатися, чи став Outback 2026 року гарнішим, чи навпаки. Зовнішність, як завжди, викличе жаркі обговорення. Одні похвалять за свіжий стиль, інші сумуватимуть за колишнім дизайном. Але одне зрозуміло точно – байдужих не залишиться. На цьому поки все. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на наш канал, натискайте вподобайку та діліться своїми думками в коментарях. Ваша підтримка надихає нас створювати ще більше цікавого контенту. Тож, до нових зустрічей!